У руках мітингувальників – плакати і прапори. В серцях – бажання зберегти країну. Понад 13 тисяч життів – така плата за цілісність і незалежність. Щодня наших героїв продовжують вбивати на фронті всупереч фейковим перемир'ям, декларованим політиками. Наш народ хоче миру. Однак те, що пропонує президент зараз, на думку протестувальників, не довгоочікуваний мир, а здача України на умовах Путіна. Всі прийшли попередити владу, що не має бути ніякого реваншу, не має бути капітуляції. Ми всі хочемо миру, але ми хочемо миру на умовах України. І заради миру ми не можемо здатися, ми не можемо на це піти. Тому що далі підуть інші області, далі може піти федералізація, все. Це може бути план Путіна. Тому ми кажемо президенту, зупиніться, робіть ті речі, які дійсно повинні бути важливими для України. У вас є шанс війти в історію як патріот України. Користайтеся цим шансом. Ми, як народ України, власне, маємо вимагати хоча б свого права на те, аби свою землю захищати, а не просто зараз вже право на право захищати свою землю. Тобто у нас забирають те, чим ми можемо шляхетно пишатися, кожен українець. Ми не здамо своїх територій і ми кажемо ні капітуляції. Півтисячі дніпрян, які вийшли на мітинг під Дніпро-ОДА, лякають можливі вибори на Донбасі. Кажуть, можемо своїми руками завести до Верховної Ради троянських коней ОРДЛО, легалізувати бойовиків, їхні збройні формування. Особливо насторожено сприйняли звістку про підписання так званої формули Штайнмайєра «воїни АТО». Здебільшого хлопці, розуміють, що це якийсь неадекватний крок, доводиться заспокоювати багатьох. Тобто, оскільки я був командиром, мені вже кілька хлопців подзвонили, і так скажу, не десяток навіть, котрі кажуть, давай, все, збираємось, все, це жесть. Доводиться якось заспокоювати, тому що поки що де-факто капітуляції не здійснено, і треба більш мирними такими заходами показувати, що не варто цього робити. Учасники мітингу сформували ряд вимог. Перша – заборона впровадження особливого статусу не тільки для ОРДЛО, а для будь-яких інших регіонів України. Друга – заборона впровадження амністії для бойовиків так званих ДНР і ЛНР. Ну і, звичайно ж, заборона на проведення виборів на територію ОРДЛО до тих пір, поки вся довжина українсько-російського кордону не буде під нашим контролем. Ми починаємо об'єднання громадських і політичних середовищ, організацій Дніпра і нашої Січеславської області в єдиний штаб захисту України для того, щоб спільно спланувати план заходів, який змусить владу дослухатися нарешті Конституції голосу народу з одного боку, а з іншого боку, в разі влада не здатна буде це зробити, поставити питання руба про дієздатність цієї влади, про її народність і відповідність її діяльності законам України і українському національному інтересу. На мітингу вирішили збиратися щонеділі, поки ситуація не стабілізується. Юлія Мельниченко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».